Тож восьмий візит громад Хуського району до обласної державної адміністрації затягся на півдня. Про мету візиту красномовно свідчать і плакати. 2015 року у першій половині ми провели дуже багато різної роботи з питання децентралізації, з питання об'єднання наших громад. Де Нижньослещенська та Копашнівська сільські ради прийняли рішення щодо об'єднання. Згідно закону, згідно статей закону і так далі. Підготовлені всі рішення, підготовлені всі документи, зібрані підписи у підтримку. Більше 90% дорослого населення Нижнє селище підтримують цю акцію. Скільки ми вже не приходили, Геннадій Геннадійович нас відправляє до Мікуліна Віктора Петровича, який займається децентралізацією влади і об'єднанням громад на Закарпатті. Але коли ми приходимо до Володимира Петровича, він нам каже: «Хлопці, вибачайте, але підпис стоїть Геннадій Геннадійович». Тобто є лише, нас пихають в одну сторону, то в другу. Обласна влада свої дії обґрунтовує тим, що в області немає перспективного плану щодо добровільного об'єднання громад. В розпорядженні обласної ради було 4 варіанти таких планів. Однак депутати так і не змогли ухвалити жоден з них. Так чи інакше, подальше блокування обласною владою добровільного об'єднання двох громад Хуського району до 15 вересня загрожує краху їхнім мріям, принаймні у цьому році. Адже після вказаної дати новостворена громада не потрапить у поточний бюджетний рік, а зможе скористати з коштами тільки у наступному році. Тим часом люди так і нічого не дочекались.